Матч розпочався з атаки Дмитра Ганіченка з команди миколаївці. Поле після дощів слизьке. Чука зараз йде, він грає ближче к нападению. Хотів дати, як здорово. Зараз забігає Іван Кулін. Очень скользко, друзья, очень скользко. Немножко тяжело играть, потому что очень сильно мягкий грунт. Ребята многие спотыкаются, ну, тяжеловато в грязных условиях. В целом настрой хороший. Мы тренировались где-то порядка 3 недель, полмесяца где-то. Вот, последние тренировки прошли здесь, но на сухом поле. Сегодня первый раз такое влажное. Сергій Захарчук, гравець команди «Легенди спорту», каже, поле слизьке, але настрою на матч це не завадило. Дружеская обстановка, жаль, поле мокрое слегка, скорости нет, а так неплохо. Тяжелое поле, а так все хорошо. В принципе, для начинающей команды сыгранных вполне хорошая игра, мне кажется. Нормально поиграть, удовольствие для зрителей. Если будет больше голов, будет лучше. Может быть, пенальти ударит в конце матча. Володимир Діюн на цьому матчі вболіває за команду спортсменів-ветеранів. Отлично, особенно последний гол, это просто изумительно. Я крикнул, что давай через вратаря, и он точно так. И получилось отлично, отлично. Молодцы ветераны, просто настоящие футболисты. Я считаю, что выкладываются абсолютно. Прекрасні ребята. Під час матчу волонтери збирали кошти на лікування заслуженого тренера України, боксера Сергія Корчинського, якого в минулому році побив невідомий. Олег Соколик грав за команду миколаївці. Я думаю, якби це були якісь інші формати, інші види, то бажаючі були. Футбол просто це найбільш доступний, зрозумілий, популярний спорт в нашій країні. Багато хто вміє або думає, що вміє грати. Тому я думаю, зібрати бажаючих не є такою проблемою. Матч тривав 2 тайми по півгодини. Основний час завершився з рахунком 3-3. За підсумками післяматчевих пенальті перемогла команда миколаївців із рахунком 8-7. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.